Захаріас Топеліус. Зимова казка. У великому дрімучому лісі, далеко на півночі Фінляндії, росли поруч дві величезні сосни. Вони були такі старі, що ніхто, навіть сивий мох, не міг пригадати, чи були вони коли-небудь молодими тонкими сосонками. Звідусюди було видко їхні темні верхів'я, що високо здіймалися над лісовими хащами. Навесні серед густих віт старих сосон співав веселі пісеньки дріст, а маленькі рожеві квітки вересу підводили свої голівки і дивилися вгору так здивовано, ніби хотіли сказати: «Ох, невже й ми будемо колись такими ж великими і такими ж старими?» Взимку, коли віхола обгортала всю землю білою габою і квіти вересу спали під пухнастими сніговими заметами, дві сосни, наче два велетні, стерегли ліс. Зимова буря з шумом проносилася по хащах, змітала сніг з гілок, обламувала верхів'я дерев, валила додолу міцні стовбури. І тільки сосни велетні завжди стояли твердо, прямо і не схиляли голів перед найдужчим ураганом. А коли ти такий міцний та стійкий, це таки не аби що. Край того лісу, де росли старі сосни, на невеличкому пагорку примостилася хатинка, крита дерном, яка двома маленькими віконцями дивилася в ліс. У цій хатинці жив бідний селянин зі своєю жінкою. Вони мали клаптик землі, на якому сіяли хліб, і невеличкий город. Тим і жили. А взимку селянин рубав у лісі дерева, продавав деревину на лісопильню і купував на ці гроші молоко та масло. У селянина з жінкою було двоє дітей – хлопчик і дівчинка. Хлопчик – Сільвестер, а дівчинка – Сільвія. І де тільки знайшлися для них такі імена? Напевно, в лісі. Адже слово «сільва» латинською мовою означає «ліс». Якось узимку брат і сестра, Сільвестер і Сільвія пішли до лісу глянути, чи не попався у сельця, що їх вони поставили, який-небудь лісовий звірок або пташина. І справді, в одне сельце попався білий заєць, а в друге – біла куріпка. І заєць, і куріпка були живі. Вони заплуталися в сельцях і жалісно пищали. «Відпусти мене!» – пролопотів заєць, коли Сильвестр підійшов до нього. «Відпусти мене!» – пропищала куріпка, коли Сільвія нахилилася до неї. Сильвестр і Сільвія дивом здивувалися. Ніколи ще вони не чули, щоб лісові звірі і птахи говорили по-людському. «А й справді, відпустимо їх», – сказала Сільвія. І вона з братом почала обережно розплутувати сельце. Тільки-но заєць відчув себе вільним, дременув у лісову глибінь. А куріпка полетіла геть так швидко, як тільки могли нести її крила. «Підопри небо! Підопри небо все зробить, про що тільки попросите!» – гукнув заєць на ходу. «Просіть, зачепи хмару! Просіть, зачепи хмару! І все, що схочете, у вас буде!» – вигукнула і куріпка на льоту. І знову в лісі стало тихо-тихо. «Про кого це вони казали?» – озвався перегодом Сильвестр. «Про якихось підопри небо і зачепи хмару?» «І я ніколи не чула таких дивних імен», – сказала Сільвія. «Хто ж це може бути?» В цю мить дужий порив вітру пронісся по лісі. Верхів'я старих сосон зашуміли. І в їхньому гомоні Сильвестр та Сільвія ясно почули слова. «Ну що, друже, стоїш досі?» –
– спитала одна сосна другу. «Ще держиш небо? Недарма ж лісові звірі прозвали тебе Підопринебо». «Стою, держу», – загула друга сосна. «А ти як стара? Все воюєш з хмарами? Адже й тебе недарма звуть Зачепи хмарою». «Щось ніби слабну я», – прошелестіло у відповідь. «Ось нині вітер обломив у мене горішню гілку. Видно, і справді старість надходить». «Гріх тобі жалітися, тобі ж усього-навсього 350 років. А от мені вже 380 минуло». Стара сосна тяжко зітхнула. «Бач, он знову повертається вітер», – прошепотіла молодша сосна. «Під його посвист так добре співати пісні. Заспіваємо з тобою про далеку давнину, про нашу молодість, адже нам з тобою є про що згадати». І під шум лісової бурі сосни, гойдаючись, заспівали. «Ми скуті морозом, в сніги одяглись, бушує й гуде хуртовина, і спогади з нами над нами сплелись, про давнє минуле, про те, як колись, в далекі часи старовинні, дві юні сосни від землі підвелись і стали зростати невпинно. Фіалки під нами стократно цвіли, метелиці хвою білили, і хмари летіли, і бурі гули, навколо дерева валили. До неба тяглись ми, росли і росли, зігнути нас довгі роки не змогли, зламати нас бурям не сила». «Так, нам з тобою є про що згадати, є про що розповісти», – сказала старша сосна і тихенько зарипіла. «Поговорімо з цими дітьми». І одна її гілка хитнулася, начебто показуючи на Сильвестра та Сільвію. «Про що вони хочуть з нами говорити?» – спитав Сильвестр. «Ходімо краще додому», – шепнула Сільвія. «Я боюсь цих дерев». «Завжди», – сказав Сільвестр. «Чого їх боятись? Та ось і тато йде». І справді, лісовою стежкою йшов їхній батько з сокирою на плечі. «Ото дерева так дерева! Саме такі, як мені треба», – сказав батько, спинившися біля двох сосон. Він уже підняв сокиру підрубати старшу сосну, але Сільвестр і Сільвія з плачем кинулися до нього. «Таточку!» – заблагав Сільвестр. «Не займай цю сосну! Це ж Підопринебо!» «Таточку, і цю не руш!» – молила Сільвія. «Її звуть Зачепи Хмара. Вони обидві такі старі, а зараз вони співали нам пісеньку». «І чого тільки дітлахи не вигадають?» – засміявся батько. «Де це чувано, щоб дерева співали? Ну гаразд, хай собі стоять, коли вже ви за них так просите. Я знайду собі й інші». І він пішов далі. А Сільвестр і Сільвія залишились біля старих сосон послухати, що скажуть їм ці лісові велетні. Чекати довго не довелось. У верхів'ях дерев знову зашумів вітер. Він щойно був на млині і так шалено крутив вітрякові крила, що іскри від жорен дощем сипалися на всі боки. А тепер вітер налетів на сосни і забушував серед їхніх віт. Старі сосни загули, зашуміли, заговорили. «Ви врятували нам життя», – сказали сосни Сільвестрові та Сільвії. «Просіть тепер у нас все, що схочете». Але не завжди легко сказати, чого тобі найбільше хочеться. Думали, думали Сільвестр і Сільвія,
а нічого не придумали. Так ніби й бажати їм не було чого. Нарешті Сільвестр сказав: «Я б хотів, аби хоч ненадовго виглянуло сонце, а то зовсім не видно стежки». «І я б хотіла, щоб швидше прийшла весна, розтанув сніг», – сказала Сільвія. «Тоді й пташки знову заспівають у лісі». «Ой, які нерозумні діти!» – зашелестіли сосни. «Ви ж могли зажадати стільки чудових речей! І багатство, і шану, і славу – все мали б! А ви просите те, що буде і без вашого прохання! Та нічого не поробиш, треба виконати ваше бажання! Тільки ми це зробимо по-своєму! Слухай же, Сільвестре, хоч би куди ти пішов, хоч би на що глянув, скрізь тобі віднині світитиме сонце. І твоє бажання, Сільвія, сповниться. Хоч би куди ти пішла, хоч би про що заговорила, завжди навкруг тебе розставатиме холодний сніг і буятиме весна». «О, як чудово!» вигукнули Сільвестр і Сільвія. «Спасибі вам, любі сосни, за дарунки! А тепер прощавайте!» І вони весело побігли додому. «Прощавайте! Прощавайте!» зашуміли услід їм старі сосни. Дорогою Сільвестр раз у раз оглядався, чи нема десь куріпок. От дивина! Хоч би куди він повертався, всюди перед ним блискав сонячний промінь, виграваючи на гілках, наче золото. «Диви, диви, сонце виглянуло!» – гукнула Сільвія. Ледве вона це сказала, сніг навколо розтанув, обабіч стежки зазеленіла трава, дерева вкрилися свіжим листям, а високо в небі забриніла пісня жайворонка. «Ой, як весело!» – в один голос гукнули Сільвестр і Сільвія. І чим далі вони бігли, тим тепліше світило сонце, тим яскравіше зеленіла трава і дерева. «Мені світить сонце!» – закричав Сільвестр, вбігаючи в хату. «Сонце світить усім!» – сказала мати. «А я можу розтопити сніг!» – закричала Сільвія. «Ну, та це кожен може», – засміялася мати. Але минуло небагато часу, і вона побачила, в хаті щось дивне робиться. На дворі вже зовсім темно, настав вечір, а в хатинці у них все блищало від яскравого сонця. І так було доти, поки Сільвестрові схотілося спати, і очі в нього заплющилися. Але це ще не все. Зимі ще кінця краю не видно було, а в хатину раптом повіяло весною. Навіть старий засохлий деркач у кутку і той зазеленів, а півень заспівав на своєму сідалі. І він співав доти, доки Сільвії набридло балакати, і вона заснула солодким сном. Пізно ввечері повернувся додому батько. «Слухай, батьку», – сказала жінка. «Боюсь я, чи не зачарував хтось наших дітей. Щось чудне робиться в нашій хаті». «От то ще вигадала. Ти краще послухай, мати, яку новину я приніс. Ні за що не здогадаєшся. Завтра до нашого міста прибудуть король і королева. Вони їздять по всій країні і розглядають свої володіння. Як ти гадаєш, чи не поїхати нам з дітьми в місто подивитися на них?» «А чого ж?» – сказала жінка. «Адже не щодня в наш край приїздять такі гості». Рано вранці селянин із жінкою та дітьми зібралися в путь-дорогу. Тільки й розмов було, що про короля та королеву. І ніхто не помітив, що всю дорогу сонячний промінь біг перед саньми, хоч небо облягли темні хмари. А берізки навколо вкривалися бруньками і зеленіли. Хоч мороз був такий, що пташки замерзали на льоту. Коли сани в'їхали на міський майдан,
Людей там вже була тьма тьмуща. Всі боязко поглядали на шлях і перешіптувались. Казали, що король і королева незадоволені своєю країною. Куди не приїдеш, скрізь холод, сніг, похмурі та дикі місця. Король був дуже суворий. Він вирішив, що в усьому винен його народ, і збирався суворо його покарати. А про королеву казали, що вона дуже змерзла, і щоб зігрітися, безупину тупотить ногами. Нарешті вдалині з'явилися королівські сани. Люди завмерли. На майдані король наказав кучереві спинитися, щоб перемінити коней. Король сидів, сердито насупивши брови, а королева тупотіла ногами. Раптом король підвів голову, поглянув на всі боки, туди, сюди, і весело засміявся. Так, як сміються всі люди. «Подивіться, ваша величносте», – мовив він до королеви, – «як привітно світить сонце! Їй право, тут не так уже й погано! Мені чомусь навіть стало весело!» «Це, мабуть, тому, що ви сьогодні добре поснідали», – сказала королева. «Проте й мені теж стало начебто веселіше». «Це, мабуть, тому, що ви сьогодні добре виспалися», – сказав король. «Але гляньте, цей похмурий край таки дуже гарний. Як чудово осяває сонце оті дві сосни, що видніються вдалині. Дуже гарний край. Я накажу збудувати тут палац». «Так, так, тут треба збудувати палац», – вигукнула королева і навіть перестала тупотіти ногами. «Тут так гарно! Всюди зима, а тут дерева й кущі зеленіють, як у травні. Неймовірно!» Але нічого неймовірного в цьому не було. Просто Сільвестр і Сільвія вилізли на огорожу, щоб краще роздивитися короля й королеву. Сільвестр крутився на всі боки, тому сонце так і сяяло навколо. А Сільвія балакала, ні на мить не стуляючи рота, тому забрунилися навіть сухі жердини старої огорожі. «Що це за милі діти?» – спитала королева, поглянувши на Сільвестра і Сільвію. «Нехай вони підійдуть до мене». Сільвестр і Сільвія сміливо підійшли до короля і королеви. «Послухайте», – сказала королева, – «ви мені дуже подобаєтесь. Коли я дивлюся на вас, мені стає веселіше і, мов би, тепліше. Хочете жити у мене в палаці? Я накажу вдягти вас у оксамит і золото. Ви їстимете із срібних тарілок і питимете з кришталевих келихів. Ну як, згодні?» «Дякуємо, ваша величносте», – сказала Сільвія. «Але ми краще залишимося вдома з татом і мамою». «До того ж, у палаці ми скучатимемо за нашими друзями», – сказав Сільвестр. «А чи не можна і їх узяти до палацу?» – спитала королева. Вона була в чудовому настрої і ані трохи не гнівалася, що їй заперечують. «Ні, це неможливо», – сказали Сільвестр і Сільвія. «Вони ростуть у лісі. Одного звуть Підопринебо, а другого – Зачепи хмара». «Ну і вигадники ці діти!» – вигукнули в один голос король і королева. І так дружно засміялися, що навіть королівські сани застрибали на місці. Король наказав розпрягти коней, а каменярі й теслі відразу заходилися будувати новий королівський палац. Як не дивно, на цей раз король і королева були до всіх добрі та милостиві. Вони нікого не покарали, а Сільвестр і Сільвія дістали ще й крендель, що його спік сам королівський пекар. Крендель був такий великий, що четверо коней везли його на окремих санях. Сільвестр і Сільвія почастували кренделем усіх дітей, які були на майдані. І ще зостався такий великий шматок, що їхня конячка ледве дотягла його додому. Дорогою мати шепнула батькові: «А знаєш, чому король і королева були сьогодні такі ласкаві?
тому що Сільвестр і Сільвія дивилися на них та розмовляли з ними. Згадай, на що я тобі вчора казала. Ото про чари якісь, пусте. Та поміркуй сам, не вгавала жінка. Де це видано, щоб узимку зеленіли дерева, і щоб король та королева нікого не покарали? Повір мені, без чарів тут не обійшлося. Все це жіночі вигадки, сказав селянин. Проте діти в нас хороші, от усі радіють, на них дивлячись. І справді, хоч би куди прийшли Сільвестр та Сільвія, хоч би з ким заговорили, у всіх на душі відразу ставало тепліше і ясніше. А що Сільвестр і Сільвія завжди були веселі та привітні, то ніхто й не дивувався, що вони приносять всім радість. Все навколо них квітнуло і брунилося, співало і сміялося. Похмурі землі навкруг хатинки, де жили Сільвестр і Сільвія, перетворилися на буйні лани та луки, а в лісі, навіть узимку, співали весняні пташки. Незабаром Сільвестра призначили королівським лісником, а Сільвію – королівською садівницею. У жодного короля, в жодному королівстві не було ніколи такого чудового саду. Та це й не дивно, адже жоден король не міг примусити сонце слухатись його наказів. А Сільвестрові і Сільвії сонце світило завжди, коли вони бажали. Тож і в саду у них все квітло так, що любо було глянути. Минуло кілька років. Глухою зимовою порою Сільвестр і Сільвія надумали піти до лісу, навідати своїх старих друзів. У лісі бушувала буря, в темних верхів'ях сосон шумів вітер, і під його шум сосни співали свою пісню. Ми все стоїмо, і струнки, і міцні. То випаде сніг, то розтане. Дві подруги давні, сосна при сосні. Ми бачимо, як знову на зміну весні приходить зима невблаганна. Як хмари проходять, і зливи рясні, і птиць мандрівних каравани. Соснове убрання пахуче й густе, тож заздріть нам в'язи і клени. З вас вітер осінній все листя змете, розвіє ваш одяг зелений, а в сосон краса повсякденно цвіте, їх крона все вище у небо росте, коріння в глибінь глибоченну. Нехай непогода бушує навкруг, звалити нас бурям не сила. Та не встигли вони доспівати, як у їхніх стовбурах щось затріщало, зарипіло, і обидві сосни повалилися на землю. Саме в цей день молодшій сповнилося 355, а старшій – 385 років. Що ж тут дивного, коли вітри врешті їх подолали? Сільвестр і Сільвія ласкаво погладили сиві порослі мохом стовбури мертвих сосон і такими добрими словами пом'янули своїх друзів, що сніг навколо розтанув і рожеві квіти визирнули з землі. І так багато їх було, що незабаром вони вкрили стовбури старих сосон від коріння до верховіть. Давно вже я нічого не чув про Сільвестра і Сільвію. Напевно, тепер вони самі вже стали старими та сивими. А короля й королеви, що їх усі так боялися, і на світі вже нема. Але щоразу, коли я бачу дітей, мені здається, це Сільвестр і Сільвія. А може старі сосни обдарували своїми чудесними дарунками всіх дітей? Що ж, у цьому нема нічого неймовірного. Нещодавно, у похмурий непогожий день, мені зустрілися двоє дітей – хлопчик і дівчинка.
і відразу в сивому тьмяному небі нібито засяяло сонце. Все навколо пояснішало, обличчя людей розпромінилися усмішками. Ось тоді серед зими раптом настає весна. Тоді й крига починає танути на вікнах і в серцях людей. Тоді навіть старий деркач у кутку вкривається зеленим листям. На сухій огорожі розквітають троянди, а під високим склепінням неба співають веселі жайворонки. Кінець. Якщо вам сподобалась сказка, обов'язково ставте свої вподобайки. Підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!